Привіт! Як зробити літак, винищувач з паперу? Візьміть квадрат кольорового паперу і зігніть його навпіл по діагоналі. Розкрийте. Перекрутіть на столі. І зігніть по іншій діагоналі. Перекрутіть на столі. Візьміть лінійку і відміряйте довжину від нижнього краєчка і до складки по центру. В мене ця відстань H наближено дорівнює 15 см. Відміряйте від центру 1/5 частину від висоти. В мене 1/5 від 15 буде дорівнювати 3 см. І на такій відстані поставте дві відмітки. І проведіть лінію через ці дві відмітки. Розріжте за цією лінією. Розкрийте. Загніть верхню смужку донизу. Зігніть праву сторону навпіл. І ліву сторону. Переверніть на іншу сторону. Зігніть ліву сторону. Зігніть праву сторону. Розкрийте. Намастіть клеєм верхню частину заготовки. І приклейте трикутнички. Зігніть навпіл. Перекрутіть на столі. Відігніть верхнє крило, зробивши паралельну складку до нижньої сторони заготовки.
переверніть на іншу сторону. Повторіть кроки. Відігніть краєчок знизу. Ось така складка у вас має бути. Бажано, щоб вона була паралельною, інакше одне крило може перекусити і літачок буде клонити в один бік при польоті. Відігніть папір донизу. Важливо, щоб складка починалась ось тут і йшла ліворуч до гори навскоси. Відігніть папір доверху. Ось така складка у вас має бути. Розкрийте заготовку. І ось ці дві складки вигніть догори. Зігніть центральну складку і одну сторону притисніть до іншої. І тепер хвіст винищувача підніміть догори. Натисніть пальчиками знизу. І притисніть з обох сторін. Вирівняйте, поправте крила, зробіть їх симетричними і вирівняйте хвіст літака вертикально. Перед запуском літак-винищувач потрібно брати ось тут позаду під кілем літака. І ви могли би поставити вподобайку цьому відео?